У пошуках правди. Сьогодні до Києва приїхали закарпатські фермери, бо, за їхніми словами, в них хочуть забрати їхні паї. До телевізійників вони звертаються вже не вперше, розповідали про це і нашій редакції. І от сьогодні мали змогу поспілкуватися з народними депутатами. Чи є перспективи для фермерів? У цій справі дивіться далі. Земельні війни на Закарпатті. Майже сотня фермерів воюють за 2000 гектарів. Усі вони – жителі Королівської територіальної громади. Рівно місяць тому у спеціальному проєкті «Подробиць» ток-шоу «Мир чи війна» на телеканалі НТН ці люди розповіли про свої проблеми. Мовляв, вони роками обробляли землю, але торік на їхні паї чи не силоміць зайшов місцевий підприємець. Збирав чужий врожай і планував побудувати теплицю. Він послуговується документами на землю 90-х років і заявляє, акти на паї, які належать фермерам, анульовані. Місцеві протестували та викликали поліцію, та поки марно. Є в мене державний акт, на ньому був кадастровий номер. І в березні цього року я побачив, що кадастровий номер зник із карт кадастру. І появився другий кадастровий номер. Одна із таких проблем, коли зараз люди мають державні акти на землю в паперовому варіанті, але вони не внесені до реєстру Держгеокадастру, вони не внесені в реєстр майнових прав. Що і на цьому зараз може відбуватися фактично зміна понять в тому, хто буде володіти цією землею на перспективу. І коли в нас зараз почне працювати ринок землі, реєстратори будуть подекуди навіть відмовлятися там робити купівлю-продаж, тому що не будуть брати на себе цю відповідальність. Тоді на ток-шоу депутат, які були у студію, обіцяли фермерам допомогти. І от сьогодні закарпатці приїхали до Києва на зустріч із нардепами. Запевняють, вони чи не остання інстанція, яка зможе їм допомогти. Розібратися у ситуації парламентарі пообіцяли за 2 тижні, бо потрібно вивчити юридичні нюанси. І загальні речі, по крайній мірі, дещо розібратися, в мене зараз є. Ну, але решта треба 2 тижні часу. Вивчимо документи. Є якісь, треба як мінімум в реєстр судових прав залізти, подивитися, які там процеси були, як вони закінчились, які там рішення, хто був сторона і так далі. Потім, я думаю, точно подзвоню до хлопців, знаю якісь додаткові питання. Тільки після цього можемо говорити, ну, кінцево, що там можна, в якому форматі зробити. Моє мнення однозначно, хто-то питається у людей забрати землю, особливо в преддверии ринка землі. Я думаю, що таких історій буде немало, тому ми повинні бути дуже внимательні. Ми ізучимо всі документи, які були сьогодні представлені моїми земляками, і в случае необхідності обратимся в правоохоронні органи. Но для того, щоб дати кваліфіковану оцінку сложившейся ситуації, треба внимательно ізучити всі документи, обстоятельства. Лариса Зубенко, Богдан Саврудський, «Подробиці», телеканал «Інтер».